Юрію Ігнату передаємо слово, речнику командування повітряних сил України. Пане Юрію, вітаю. Так, доброго ранку, Вадиме, вітаю. Пане Юрію, для початку розкажіть, будь ласка, що це було вчора за вечірньо-нічний період? Вночі два шахеди, якось підозріло мало. Вчора ввечері така серія короткотривалих, до години тривог була. Про що це свідчить зі сторони росіян? Ну, шахет не проста ціль, скажімо так. Летить низько, підступно. Може бути і не один, а могло бути і більше. Тому що спершу на радарах з'являється там один, за ним можуть летіти решта. Тому тут без варіантів повітряна тривога буде оголошена. За ним будуть полювати, застосовувати усі наявні засоби, які можуть знищити цю повітряну ціль. Те, що їх було мало, ну, добре, що мало. Бачите, більш-менш спокійна ніч, але все ж таки по них протиповітряна оборона відпрацювала. Ну, ворог намагається тримати в напрузі нас, незалежно від того, багато там БПЛА летить чи мало, все одно вони постійно їх запускають. Фактично щоночі йде бойова робота в різних регіонах. От і вчора цих два БПЛА от десь покружляли в Миколаївській, там була Одеська область, і таким чином вони були знищені. Ну, крім того, напередодні ми вже повідомили те, що там розвідувальних БПЛА було 4 знищено, так, а також і ланцет. Це постійно ворог проводить повітряну розвідку. Повітряна розвідка на сьогоднішній день, коли йдуть активні бойові дії, наступальні дії наших військ, ну, противнику дуже потрібна. А нам дуже потрібно знищувати і ті розвідувальні БПЛА, які надають інформацію ворогу в реальному часі. Тому наші захисники неба роблять це доволі таки успішно. Пане Юрію, я думаю, що ви теж в курсі того, що більшість громадян, які слідкують за повітряними тривогами, орієнтуються на так звані моніторингові канали, які повідомляють, от тільки починається тривога, ще навіть до її початку часто, там можна знайти неофіційну інформацію про те, чи це міг в Білорусі злетів, чи це тушки десь в Росії далеко злетіли, і через кілька годин буде підльот до зони пуску ракет. Але це все неофіційна інформація. Я знаю, що повітряні сили все-таки почали теж надавати це. Можете розказати, де тепер можна офіційно дізнаватися про такі речі? Ну, найкраще офіційно дізнаватися у нашому додатках, які сьогодні існують офіційно затверджені. Це у нас карта бойових тривог. Таким чином там можна побачити, як стає карта червоною, коли злітає МіГ-31, то відповідно вся карта покривається червоним кольором. Коли йде атака з моря, то з півдня і далі поширюється на північ, там і Західну Україну. Якщо це ТУ-95, то це відповідно зі сходу на захід. Таким чином, от це офіційний додаток, по якому орієнтуються всі громадяни, і в якому можна відстежувати повітряну обстановку. Так, дійсно, дуже багато моніторингових сьогодні пабліків існує, які надають інформацію. Громадяни довіряють тому чи іншому пабліку і постійно хочуть бачити свіжу оновлену інформацію щодо того, хто саме, з якого напрямку, як атакує. Ну, повітряна сила, зрештою, ми теж будемо це робити. Основні напрямки атак громадян це турбує. Ну і багато запитів саме від представників засобів масової інформації, які хотіли б теж бачити з офіційних джерел, окрім додатка, ще можливо повітряні сили. Тому напрямки атак і такі, як удари шахедами нічні, саме вночі, такі загрози, як Ту-22М3, це літаки, які злітають зазвичай з аеродрому Шайковка і можуть завдавати ударів ракетами Х-22. Ну, також Ту-95, які злітають з різних аеродромів Росії, ну, і завдають ударів з Каспію ракетами, ракетами Х-101. Ну, так само і, можливо, кораблі, які теж з Чорного моря, з підводних та надводних човнів завдають ударів крилатими ракетами калібру. Тут будемо про це сповіщати. Ну, можливо, загрозливі там типи ракетних небезпек. Тому що повітряних тривог, як ви бачите, взагалі по карті дуже-дуже багато оголошується за день. Це кожен регіон може сам визначити загрозу, так, і подати сигнал повітряної тривоги. Ну, скажімо, якась із областей. Тому що є загрози такі, як застосування артилерії, зокрема реактивної артилерії, і часу на реагування, ну, надзвичайно мало. Саме тому ці регіони можуть вмикати повітряну тривогу самостійно і попереджувати своїх громадян про те, що ворог намагається застосувати проти них таке озброєння.
Дякую. І ще один момент. Вчора відбулося чергове засідання Рамштайну, після якого міністр оборони оптимістично повідомив про те, що коаліція повітряна рухається вперед. Є рішення, що в липні почнуть навчання українські пілоти на F-16. Є рішення наших партнерів підтримати це. І Радіо Свобода, посилаючись на неназвані джерела, навіть повідомило, що 24 пілоти українських будуть в першій партії тих, хто пройде таке навчання. Офіційно, що ви можете повідомити про цю повітряну коаліцію, про яку вчора на Рамштайні домовилися? Ну, офіційно, зрештою, повідомив міністр оборони вже так. Він оголосив так, що дійсно коаліція вже створена. Можна про це вже впевнено говорити, що є країни, які вже заявили про лідерство своє в цій коаліції, зокрема Данія, Нідерланди, які будуть на сьогоднішній день навчати наших пілотів. Ну, про те, де є F-16, в яких країнах, і що вони саме ті літаки можуть опинитись в Україні, ми теж це знаємо. Головне, що тут лідерство цих країн, підтримка Сполучених Штатів, яка буде надавати теж усе необхідне для того, щоб наші пілоти якомога швидше, якомога якісніше проходили цю підготовку. Ну, щодо пілотів, ну, вже з'являється постійно повідомлення, що ну, майже щодня, мабуть, так, що українські пілоти вже навчаються від різних там лідерів, так далі, країн, навіть лідерів європейських організацій. Ну, тут хочеться дійсно цю інформацію вже офіційно вголос заявити, проте поки що ні. Все робиться для того, щоб це відбулося якомога швидше. І визначається база, вже і міністр оборони теж заявив, що є певний центр основний, де будуть навчатися наші льотчики. Є інші потужності, інші майданчики, де пілоти проходять підготовку. Мова йде про кілька десятків, я б не хотів зараз спиратися на якісь точні цифри. Пілоти направлятимуться хвилями. Перша хвиля, яка більш підготовлена в плані англійської мови, в плані індивідуальної підготовки і так далі. Потім за ними піде друга хвиля, третя і так далі. Таким чином, щоб поетапно пройшло це не навчання, ще раз наголошую, а перенавчання на новий тип літака. Тут треба розуміти, що льотчики вже досвідчені, вже навчені, вже мають бойовий вишкіл, тому треба перенавчитися і зрозуміти, як правильно працює західна техніка і як на ній найбільш ефективно воювати. Дуже дякую за ці уточнення, пане Юрію. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був з нами в ефірі.